Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову буде відео про ярмарку, про результати моїх продаж і про натхнення, як я ходжу на ярмарки. Я обожнюю відвідувати ярмарки, обожнюю знімати про ярмарки і обожнюю ділитися з вами своїм досвідом. Ви дуже часто мені пишете коментарі, як знайти організаторів, як потрапити на ярмарку, як, в яких містах вони проходять. Дівчата, це все індивідуально. Хочеться мені вам всім допомогти, знайти вам організаторів на якісь ярмарки. Але, на жаль, я проживаю тільки в своєму місті, тільки в своєму місті я знаю, де організатори, як з ними зв'язатися. У мене досвід великий, я вже більше 10 років відвідую ярмарки, в мене вже є база організаторів, які займаються цими заходами, і я вже знаю, до кого звернутися, де попрацювати саме у плані торгівлі у парках або у приміщеннях, у торгівельних центрах. Тому в мене є вже якийсь багаж, і тому я готова з вами цим багажем ділитися, але, на жаль, тільки у своєму місці, де це я знаю. Що стосовно, як знайти вам організаторів на такі заходи, є така порада, як звернутися до тих майстринь, які вже відвідують. Якщо в ваших містах відбуваються ярмарки, не соромтеся, підходьте до майстрів, питайте, як зв'язатися з організаторами, як потрапити на такі заходи. Якщо таких заходів немає, у кожному місті є сквери, є парки, є якісь алейки, де можна прийти, попрацювати, поторгувати. Не обов'язково брати повний асортимент, велику торбу іграшок, величезний стіл з полочками, з етажерочками і працювати. Можна вийти спочатку просто на скам'єчки, посидіти, попрацювати, пов'язати на свіжому повітрі і попродавати. Зараз зима, більше користуються попитом приміщення, ярмарки у приміщеннях, але не в кожному місці вони є. А в тих містах, в яких вони відбуваються, так, вони всі платні. Вони платні і за них потребують немалі кошти. А в нашому місті відбуваються ярмарки у приміщенні, торгівельний центр «Караван». Поки в ньому одному я знаю, де відбуваються. І організатори не беруть поки нових людей саме у приміщення. Більше там працюють уже ті, які на постійній основі. Тим паче зараз не такий активний сезон на продажі, і дуже багато майстрів розчаровуються, лишаються вдома і не ходять на такі заходи. Так як в мене є вже якась невеличка своя база клієнтів, в мене вже є невеличкі якісь свої потреби саме в цих ярмарках, я продовжую їх далі, на них продовжую далі ходити, їх не так уж і багато, але я буду ходити, поки вони будуть у нас працювати, поки в нас буде можливість ходити, парк буде аж тільки коли все потепліше, я зараз такі сурові морози вже до нас завітали, багато сніга насипало, і в парку дуже сильно на вулиці не постоїш. Тому я ходжу у приміщення і продаю свої іграшки. Знову ж таки, я буду сьогодні зошитом, буду вам зараз вставляти відео, вам буду показувати свій асортимент, який в мене був на початок ярмарки, і трішечки розкажу, які в мене були результати. Знову ж таки, відвідувала ярмарку на 3 дні, це була п'ятниця, субота, неділя, перша ярмарка у цьому році, 5, 6, 7 січня. В п'ятницю я продала аж цілих 5 іграшок. 5 іграшок, одна із них величенька, щоправда, а 4 іграшки – це зовсім маленькі. Продала я одного грінчика. Грінчика я продала ось такого ось малючка плюшевого. Він у мене поки знову ж таки лишився один. Потім в мене придбали ще одного Патріка. Патрік у мене з напівбавовни був.
І в ту ж родину поїхав ще й їжачок. Дві іграшки в одну родину. Їжачки, оце, що ви бачите в кадрі, чотири штучки, це в мене і всі залишки. А на наступний тиждень ярмарки треба знову ж таки нав'язати їх багатенько, тому що вони в мене користуються попитом, то як саме дешевий товар. Знову ж таки, продала ще одного зайчика, ось такого, як ви в кадрі бачите, невеличкого плюшевого. І в мене придбали одну величеньку заюшку. Це сама велика, яка в мене була на ярмарочному столі. Її забрав батько для своєї донечки. Це і всі були в мене продажі. 5 іграшок за день – це дуже-дуже мало. Але дякувати, що хоч і такі були продажі. У суботу я майже не працювала. У суботу в мене було знову ж таки 5 іграшок, і по касі вони вийшли набагато дешевше, набагато менше. Субота в мене була лайтова така, відпочивала більше. Але ні, я підв'язувала, чималенько я в'язала, але у плані продаж у мене було продано 2 маленьких котика ЗСУ, був в мене продан котик-колобочок і був в мене продан дракончик по Женіному опису. У Жені є свій канал, у Жені є серія іграшок. До речі, оця корзинка по Женіному опису, більшість іграшок із Женіної колекції, а трішечки там залишки з малючків. Женіна колекція користується попитом, їй треба нав'язати повну-повну корзину, але поки до неї не доходять руки. У мене є невеличкий асортимент – це ведмедики і жабки. Як ви бачите, драконів взагалі не лишилося. Всі дракони Жені не були продані. Я буду продовжувати їх поповнювати цю корзинку, але це вже буде згодом. Обіцяю дуже багато найближчим часом Женіних іграшок. Я Женіні майстер-класи полюбляю, Женю як майстриню полюбляю, вона дуже крута дівчина, дуже сильна дівчина. І я сподіваюся, що вона і далі буде створювати круті майстер-класи, буде надихати нас і буде ділитися з нами своїм досвідом у створюванні таких чудових робіт, як Женіна колекція. Остання іграшка, яка була в мене продана в суботу, це був знову ж такий їжачок. Потроху-потроху, але вони продаються. Коли нема дешевеньких, коли нема маленьких іграшок, на ярмарку можна знайти. Можна нав'язати одних великих іграшок і сидіти вдома з ними, тому що коли в тебе великий асортимент гарних, дорогих робіт, вони можуть в тебе просто простояти. Потрібна різниця і дорогі, і дешеві, тому що люди не всі можуть дозволити собі велику дорогу іграшку. Тому я завжди маю асортимент і подешевше, і подорожче. А тим паче на носу у нас дуже багато крутих марафонів, в яких я планую приймати участь і нав'язувати дуже круті, яскраві і дорогі іграшки, щоб був асортимент і ексклюзивний. Субота завершилася, настрій в мене не пропав, настрій в мене був гарний. Сусіди по ярмарці підтримують, ми друг друга підтримуємо, активно спілкуємося, активно ми підтримуємо один одного дух, щоб не опускати руки. Продажі у січні, вони завжди були геть нікудишні, тому з вірою в краще продовжували працювати. Прийшли у неділю ми знову ж таки попрацювали, і я результатом в цілому задоволена. 8 іграшок було продано у мене за неділю. Я продала патрона, песика-патрона і ляльку по безкоштовному опису з Ютуба. В мене таких лялочок було багатенько, але вже в наявності не одної не лишилося. Невеличка лялечка з кудряшками, сподіваюсь, фотографію знайду і вам її вставлю, покажу. Песик-патрон і лялечка поїхали в одну родину, бабуся купила двом своїм онучкам. Хоч і з фразою, що дуже дорого, але придбала. І дітки пішли задоволені, дітки самі обирали, що їм подобається. Меншенька обрала собі лялечку, а старшенька собі обрала песика-патрона. Це була перша продажа, 2 іграшки. Наступна була продажа, це знову ж таки було 2 іграшки, це Женіна колекція. Придбали останнього дракончика по Женіному опису і собачку по Женіному опису. Дівчина купила спочатку дракошу, за собачку сумнівалася, думала, треба, не треба, але взяла і собачку.
Трішечки згодом, через пару хвилинок там подумала, погадала і придбала ще й собачку. І пішла радувати. Вона їхала в гості і сказала, що їй треба і для старшенького, і для меншенького по символу їхньому, по знаку, по восточному календарю. І вона придбала дві іграшки на подарунки. А потім в мене знову ж таки прийшла родина, і придбали в мене змійку, і придбали в мене котика-колобочка. Знову ж таки, в мене дві іграшки пішли в одну родину, чому я була безмежно рада. В мене на ярмарочному столі лишилося лише дві змійки. Знову ж таки, треба поповнювати асортимент, тому що змійки в мене користуються попитом. Їх в мене купують. Не активно, але потроху купують. Далі в мене придбали ось такого динозаврика одного невеличкого плюшевого. І остання була покупка – це котик-колобочок. У мене на ярмарочному столі на початок цього тижня було 11 штучок. Котики в мене трішечки підкупили. Я задоволена, я щаслива. Котики швидко в'яжуться і швидко продаються. Хоча у парку вони набагато швидше продаються, ніж у каравані. У каравані більше купляють іграшки якісь більш цікавіші, ніж такі, які на потоці. Але також, бачите, і дешеві продаються, і постійні, які на постійній основі. Ось такі ось були мої результати. Ось такий ось був мій, знову ж таки, мій досвід. Можливо, у когось це все по-іншому відбувається, можливо, хтось по-іншому продає, у когось навпаки тільки купляють дорогі іграшки, а дешеві не беруть. Це лише мій досвід. Я ділюся своїм досвідом, як я бачу, як я відчуваю і як у мене це все проходить. Сподіваюсь, вам цікаве. Сподіваюсь, ви любите такі відео. Сподіваюсь, ви будете знову ж таки приходити до мене на канал за натхненням про ярмарки. Дуже скоро буде весна, дуже скоро буде тепло, я буду ходити у парк і буду вам знімати, знову ж таки, постійно під'єднуватися, ділитися своїми емоціями, своїми відчуттями. У приміщенні працює музика, у приміщенні я знімати не хочу, я планую на своїх відео заробляти переглядом реклами. Сподіваюсь, ви мені в цьому допоможете. Будете переглядати мою рекламу для того, щоб в мене була більша мотивація для вас знімати. На моєму каналі, я вже сподіваюся, дуже скоро буде вже 2000 підписників, за що вам всім безмежна подяка, мені це дуже важливо. Я це роблю для свого натхнення, але коли є віддача, коли є якась подяка у вигляді переглядів, у вигляді монетизації, яку ви мені допомагаєте підтримувати і заробляти мені моїм каналом, це взагалі окриляє і надихає. Я працюю, я буду працювати і надалі, буду надалі знімати для вас цікаві відео і про ярмарки, і про результати, і про натхнення, і як, де я продаю, що я продаю. Можливо, комусь це буде цікаво. Я знаю, що декілька дівчат вже до мене писали у приватповідомлення, дякували за те, що я ділилася своїм досвідом, що деякі вже виходили і відчували ці емоції, які відчувала я на ярмарках. Пробуйте, дівчата, пробуйте, не бійтеся, виходьте, ніхто вас не поб'є, ніхто не покусає. Є велике бажання йти, ідіть, продавайте, пробуйте спочатку з маленького. Я також не виходила одразу і не мала такий шикарний асортимент, як у мене зараз. Не такий був у мене величезний стіл. Я взагалі перші ярмарки свої відвідувала, в мене був невеличкий столик, і то я на той столик клала трішечки прикрас для волосся і трішечки іграшок. І то не боялася. Перша моя ярмарка взагалі була у приміщенні, коли я продавала прикраси для волосся. У мене мала була маленькою, я для неї зробила декілька пар якихось прикрас, і до мене стояла черга, купляли в мене, і я заряджалася таким чином натхненням. Дуже багато заряду енергії саме було в тій ярмарці, коли в мене було мало, маленький асортимент. Але я не боялася, йшла далі і створювала знову ж таки, знову і відвідувала ярмарки. Бувають злети, бувають падіння, бувають розчарування. І в мене таке буває, але це ж не привід опускати руки і сидіти, чекати, коли ж будуть гарні вдалі ярмарки.
Треба пробувати, треба надихатися і треба нічого не боятися. Я вам від чистого серця раджу спробувати хоча б один раз, не побоятися вийти, відчути ці шалені емоції, натхнення, і тоді будете вже робити висновки, воно вам потрібно чи не потрібно. Ось такий мій досвід. Дякую вам величезно, що знайшли час, переглянули це відео до кінця, поставили вашу вподобайку, написали приємний теплий коментар і залишили, звісно ж, підписку. Для вас це хвилина вашої уваги, для мене це шалене натхнення на майбутню роботу. Нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і дуже крутих продаж іграшок. До наступного відео. Бувайте!